Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сорта, і ми починаємо. Народний ансамбль фольклорного танцю «Веселка» був створений у 1979 році. І зараз він активно працює та нас може порадувати своїми роботами. Тож, спілкуємося з його керівником. Це Сергій Жир. Дуже раді бачити вас у нашій студії, пане Сергію. Знаємо, що вже стільки років, а ви цим ансамблем опікуєтесь. І все більше і більше молоді приєднуються і беруть активну участь у створенні нових хореографічних композицій. Пане Сергію, а з приводу того, як зараз у війну, важко, мабуть, і студенти пороз'їжджалися, і десь, можливо, в локдаун загубилися, і в пандемію, а як зараз? Чи є можливість показувати нові номери, чи над чимось новим працюєте? Розкажіть, будь ласка, тому що це важливо для нас усіх, для того, щоб розуміти, як же з таким фольклорним мистецтвом у нас зараз в нашому місті. Ну, дійсно, дуже приємно, що запросили. Дійсно, вже 43 роки тому назад, в 79-му році, я створив цей колектив і незмінним є керівником уже протягом цього тривалого часу. І постановником, і репетитором, і балетмейстером. За ці 43 роки багато людей пройшло, багато молоді, було всього. Але, звичайно, всі розуміють, що під час війни це найважкий період. Найважкий період для країни і для нашого колективу в тому числі. Зберегти культуру, не просто зберегти, а так і розвивати, як ми розвивали. В цей час дуже важко, по різним причинам. І у нас особливість того, що це колектив чисто студентський, це не дитячий, це дорослий, це молоді люди, які приходять і займаються любимою справою віком від 17 до 23 років. Але такий час, що багато хто поїхав, хто навчається, хто займається волонтерством. 5 випускників, ну, як найменше 5 випускників вже ансамбля «Веселка», вони зараз на фронтах, у Збройних силах України воюють. Так що період важкий в тому, що проводити репетиції було дуже важко. Зібрати людей було дуже, дуже складно. Але я хочу сказати, що наша молодь дуже патріотична. Дуже патріотична, хто в змозі, що стосується тих, хто займався раніше, як ним не важко, хто в місті Дніпрі, вони є. А що стосується нового набору, то, не дивлячись на такі складні умови, наші навчальні вищі заклади набрали перший курс. І «Веселка» – це спільний проєкт двох університетів – університету митної справи та фінансів, а також Дніпровського національного університету імені Леся Гончара. І прийшли з двох університетів студенти до нас, прийшли, знайшли нас. І на базі Палацу студентів ми почали цей театральний важкий сезон. Займаються студенти, бачите, які стійкі, і як добре, що це сталося. Ну, значить, мистецтво непереможне. Треба далі займатися і розвивати себе, адже це справді улюблена, мабуть, робота для них, тому що вони можуть прийти і можуть вивчити щось нове, можуть, можливо, чомусь навчитись у вас, тому що ви і постановник, і балетмейстер, так, і хореограф, і ви можете показати, як потрібно, що саме, над чим треба працювати. А що, з чого починаєте репетицію і що зараз? Можливо, є якісь постановки, які з часом, ось з війною вам захотілося поставити? Можливо, щось нове? Ну, є, звичайно, нові постановки, нові плани, ми їх втілуємо, це творче таке надбання. Про це можна говорити, коли вже буде дебют, коли вийдуть на сцену. Але я хочу сказати, що починаємо ми репетиції, як завжди, з тренаж, розмінка. Вони повинні, бо це молоді люди, вони постійно в русі, постійно повинні бути в формі танцювальній. Їм треба розтягуватись, їм треба розминатись. А потім рух – це життя, ви знаєте, і їм дуже сподобається. Дуже сподобається. І це у них як глоток свіжого повітря в цей важкий час. Вони розуміють, що життя продовжується, що є надії, надії на перемогу. Вони танцюють. У нас різноманітні танці, це наші, фольклорні. Є, безумовно, патріотична складова, вона нова. Під час цієї воєнної такої ситуації ми намагаємося поставити все це. Ну, як буде реалізувати, покаже час. Але всі на репетиціях дуже стараються,
дуже хочемо вже попасти. Побачити, пане Сергію. Тобто ви вже почали працювати над новим репертуаром, і, можливо, там будуть якісь композиції, так, на які можна буде згодом з часом подивитися. Адже одна композиція, вона вимагає постановки і вимагає такого досить тривалого часу для того, щоб її втанцювати вже і щоб повним складом можна було виконувати. Можливо, є ще і ті давні, які ви залишаєте, чи є ті композиції, з якими ви ніколи не прощалися, це як візитівка веселки, і вони з вами завжди. Є, це у кожного колективу в танцювального, та не тільки в танцювального, репертуарний план, це так умовно названий золотий фонд колективу. Це є ті постановки, які вони від ріка в рік йдуть з успіхом на нашого глядача. Колектив має свого глядача, різноманітний вік. І цей золотий фонд, він зберігається. Люди в них уходять, а ці постановки живуть вже. Ну, є постановки, які, якщо колективу 43 роки, то є постановки, які живуть 40 років. Це ГОПАК наш, це студентська сесія, номер, коли... Студентська сесія? Да, так? Студенти... А що, це якийсь жартівливий, мабуть, номер? Це, так, да, жартівливий танок, але він є сюжетною лінією викладача. Як я танцював 43 роки назад, так і танцюю. А ви там викладач? Викладач, танцює. Ага, так, я хотіла якраз запитати, приймає... ви також розтягуєтеся разом з ними? Да, розтягуюся, так, розтягуюся, оскільки я з ними показуюсь, ну, стільки дозволяє мені можливості, я це роблю, але коли йде постанова, то рухи, всі композиції, малюнки мені треба показувати самому, бо вони ж ще цього не знають, а коли вже вивчили репертуар, і цей той же самий золотий фонд допомагають уже відновлювати або проводити репетиції, це вже мої випускники, мої помічники. А якщо щось нове, то все залежить тільки від керівника. У нього в голові це рождається, він це повинен втілити в ногах, в руках, в русі показати, а потім вже відпрацьовувати. Пане Сергію, прощайтесь з чаєм, будемо далі спілкуватися. Дякую. Знаєте, я завжди дивувалася, як вистачає сили усім учасникам виконувати одне й те саме. Ну, якийсь рух, наприклад, так? І вони всі по струночці, вони всі тримаються, і може концерт тривати навіть годину і більше, і вони виходять і виходять кожного разу, може, і хтось змінюється, звичайно, там є основні солісти, які теж повинні показувати найкраще, що є, так? І ось на чому це повинно триматися, на ваш погляд, на вашу думку, на чому тримається ваш колектив? Ну, колектив, перш за все, тримається, якщо вже він багато років існує, на своїх традиціях. На своїх традиціях. Ці традиції, вони з роками, так би мовити, утворюються. Ці традиції, вони як стосуються сцени, так і поведінки, іміджу колективу на репетиціях. І, мабуть, це характерно для всіх творчих колективів, а для хореографічних особливо, це, перш за все, праця. Праця на репетиціях. Праця на репетиціях, бо вихід на сцену – це вже кульмінація, це вже коли глядач, коли світло, коли музика. А оця праця черноденна, будня, вона на репетиціях. І якщо людина ходить, системно ходить, вона бажає цього, вона до цього йде, то ця праця приносить результати. Бо приходять до мене студенти, які, звичайно, хто танцював, хто трішечки танцював, а є такі, що взагалі не танцювали. Але вони бажають, а потім через там 2-3-4 роки їх просто не впізнаєш. Починають з четвертої лінії, потім третя, друга, закінчують вже і так розтанцьовуються, і вже це у них образ життя, і не дарма кажуть, що характер – це народу, саме характер такий, як у нас є. Це народний танок. Оце вони такі. Вам треба цей характер показати і знайти, особливо в тих, хто ніколи не танцював і не знає, як показати український характер, вам треба його знайти і навчити цю людину показувати цей характер. Безумовно. І що дійсно дивує, от якщо постійно на одному місці, то життя як цикл, воно повторюється в людях, їх поступках, їх характерах. І що характерне от для нашої молоді, вони це полюбляють, у них це в душі. От народний танець, танок, він тим і складний, що треба передати характер. І якщо це наша,
то це наш фольклор, наші звичаї, наші обряди, вони передаються із покоління в покоління, і крапля ось цього українського, вона у кожного є. І коли, і може він навіть так і не відчуває, от війна це відкрила, багато хто розуміє, що це своя земля, нікуди не підеш. І також, також і на сцені, коли вони розкриваються, то диву даєшся, як в нього заложена ця любов до народного мистецтва, і як він танцює саме так, як повинен танцювати українець. Ось так, бачите, нікуди не подінешся. Ну, якщо воно в крові, так, воно є це. Ніколи, це помітно, це помітно. Це гопак особливо, мабуть, коли танцює. Ну, дуже різноманітних багато українських танців, і польки, і гопак, і ліричний танок, і патріотично, і, ну, і коли особливо помітно, коли ви виїжджаєш за кордон, то, ну, звичайно, кожна нація танцює свої танці так, як слід, і вважають, що вони це роблять краще. Ну, краще і за нас наші танці ніхто не станцює. Так, звичайно, треба, щоб українці танцювали свої українські. Пане Сергію, а як зараз з виїздами? Чи проводяться фестивалі, конкурси якісь? Чи ви берете участь у заходах? Можливо, є волонтерські організації, які запрошували би вас? Чи, може, кудись доводиться їздити? Чи ви би хотіли десь виїжджати з колективом? Ну, звичайно, будь-який творчий колектив, він для цього існує, щоб показувати себе на концертах, і не тільки в місті, не тільки на одному регіоні, а виїжджати треба. Виїжджати в мирний час ми виїжджали по Україні дуже часто, виїжджали і за кордон. Але спочатку коронавірус, тепер війна, це дуже важкий для нас період. Концертів таких немає, зараз, зараз не до цього. Є конкурси, які нам пропонують прийняти участь в онлайні. Uh-huh. Ну, в онлайні я не дуже це полюбляю, скажу відверто. Мені дуже подобається, коли жива сцена, коли відчуваєш глядача, звичайно, чи членів журі. Так, як же митець може та не відчути, так, щоб це були аплодисменти, щоб це відчувалося. Це зовсім емоційний стан інший. Ну, це ми розуміємо, що коли прийдуть, безумовно, найкращі часи, прийде перемога, то тоді навіть в перший мирний день ми будемо востребовані, як то кажуть. Обов'язково, підуть, пане Сергію. Бо ми готуємо ці номери і все працюємо на перспективу. Іноді в Палаці студентів бувають дуже рідко заходи, але якщо вони бувають, то ми приймаємо участь. Хлопці, дуже часто такі от, ну, і народні колективи, і взагалі хореографічні, вони скаржаться на те, що більше дівчат. І дівчатка якось танцюють і хочуть займатися, а хлопцям, можливо, цікавіше щось іще, окрім танців. Як у вас з наповненням чоловічих саме номерів, чи є, ну, чи, можливо, чоловічих і жіночих? І чи з задоволенням приходять хлопці? Є, у нас були такі покоління, де хлопці танцювали навіть краще, ніж дівчата. Були такі, було їх більше, були поровну. Ну, звичайно, більше дівчат. В народному мистецтві, щоб вже танцювати класно, це починається все з дитинства. Там в дитячих колективах багато і хлопчиків, але доходить до дорослої сцени не стільки їх багато. Мабуть, це пов'язано з тим, що вони більше йдуть на роботу, працюють, ну, як і дівчата також. Ну, до війни у нас було в колективі приблизно більше 25 хлопців. Зараз менше з приводу всіх відомих причин. Звичайно, але хлопці є. Ну, не так хотілося б багато, як є. Ну, сподіваємось, що і прийшли навіть юнаки першого курсу. Ну, сподіваємось, що надалі буде навчите, краще. Навчите, звичайно, пане Сергію, тут немає ніяких сумнівів. А взагалі хочеться, щоб ось таке українське мистецтво, воно і більше розвивалося, щоб у нас були можливості, щоб було багато костюмів, щоб можна було обрати, щоб поставити постановки, щоб це все було без проблем, без жодних. І щоб, звичайно, щоб були можливості для того, щоб показувати це, реалізувати. Тому що робота величезна, покладена за кожним номером. І як і хлопці, і дівчата, студенти працюють, так і керівники, звичайно. І це тут велика вам вдячність за те, що ви все це зберігаєте, що ви можете зібрати докупи людей і студентів. Студенти – це дуже добре, що вони
ось так і собою займаються, і також підтримують нашу українську культуру, наш фольклор. Це дуже добре. Наостанок, пане Сергію, хочеться почути від вас побажання для українців, для нас усіх, для тих, можливо, ваших студентів, які були випускниками, а зараз вони вже захищають країну. Будь ласка. Перше за все, хочете побажати нам мирного неба, щоб було мирне небо, щоб надійшла як можна скоріше перемога, щоб всі вони повернулися, щоб дійсно на День перемоги це був танок перемоги, щоб всі радувалися, щоб це було щастя, що життя продовжується і щоб все було у них вдало. Сергій Жир був сьогодні в нашій студії. Дуже дякуємо вам, дякуємо за те, що зараз ви робите і для України, і для свого колективу. Ви так незмінний викладач, і керівник, і хореограф, і постановник. І вас люблять студенти, і це найголовніше. Ми чекаємо постановок нових, і сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо запрошуємо, як тільки буде перша змога, запрошуємо всіх до нашого концерту. Дякуємо дуже вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.